Податкова міліція повинна стати службою фінансових розслідувань. На жаль, уряд в минулому скликанні намагався це зробити через парламент, проте парламент не підтримав ініціативу щодо ліквідації податкової міліції і створення служби фінансових розслідувань. Сподіваюся, що парламентська коаліція в цей раз підтримає законопроект, який Міністерство фінансів разом з Державною фіскальною службою внесе, і податкова міліція повинна відійти в минуле. В нас повинна бути фахова служба фінансових розслідувань, яка є демілітаризована, яка має потужних аналітиків, і яка не бігає з тією метою, щоб зібрати хабарі, а яка приходить рідко, але дуже мітко. В першу чергу до контрабандистів, до тих, хто відмивають ПДВ, до тих, хто тримають податкові ями, і до тих, хто тримають конвертаційні центри. Декілька речей, які піднімалися і міністрами, і вами, пане голово. Нам треба визначити, яку політику податкову ми ведемо. Думаю, що на цьому етапі сама правильна політика наступна. Не чіпайте малих. Дайте їм можливість заробити собі на життя. Це не ваша клієнтура. Тобто малий і середній бізнес, він зараз виконує не тільки економічну, він сьогодні виконує соціальну функцію. Вони самі себе прогодовують. Але при цьому концентруйтесь на тих, в першу чергу, великих платниках податків, які з одного боку повинні отримувати рівне відношення податкової служби, в тому числі і у відшкодуванні ПДВ, але які зобов'язані платити податки. Коли всі кажуть про реформи, шановні колеги, реформи – це не коли всі сидять, ніхто нічого не робить, всім платять заробітну платню, ніхто не сплачує податки і всі чекають щасливого майбутнього. Вибачте, реформи – це тяжка праця. В тому числі реформа – це всі платять податки. В тому числі реформа – це уряд і кожний орган місцевого самоврядування звітує, куди ці податки пішли. Тоді у громадянина країни є мотивація платити податки.